Вітаю вас, друзі. Росіяни кликали, кликали і докликались. Росія визвала генерала Мороза на допомогу. І по ітогу зараз ми просто замерзаємо. Я пам'ятаю, як рік тому росіяни на своєму телебаченні, їхні ведучі, жартували про те, що вони лишили українців без електрики. Генерувати медіа ідеї Україні, видимо, буде все складніше, тому що для цього потрібно хоча б генерувати електричество. Зараз у багатьох російських містах зникає електрика, і росіянам чомусь вже не до жартів. Сьогодні часть об'єктів у нас, часть області знаходиться без електроснабження. Практично кожен день із різних російських міст з'являються відеозвернення, у яких росіяни розповідають про своє щасливе і тепле життя. Холодно, замерзаємо. Ми замерзаємо. Помогите нам. Помогите нам. Але природа вирішила із них сміятися до останнього. Услід за тим, як росіяни почали замерзати, лишатися без електрики, у них почалися іще й потопи. Я пам'ятаю, як росіяни іще до повномасштабного вторгнення у контексті геноциду проти українців вимагали заморити нас із вами холодом. Зараз мерзнуть самі росіяни. Отличний під'їзд, смотрите. І за це за все ми платимо. Это ми спускаємося. Ну і нарешті почали з'являтися дуже позитивні новини. Росіяни почали дохнути від холоду, причому подохне аби хто, а цілий капітан військово-морського флоту, хоча і у відставці. Мерзнуть іще і родини тих окупантів, які воюють зараз проти України. Муж учасник СВО, да? СВО, да, захищає зараз нашу страну, а я вияжджена замерзає. Оця група росіян навіть мені здалося на якийсь момент почала здогадуватися, що треба робити із їхньою владою. Скажіть, зачем нам нужны такі государственные органи? Але потім я зрозумів, що ні, вони абсолютно безнадійні. Владимир Владимирович, нас, здебільшого росіяни абсолютно ніяк не пов'язують те, що вони сидять у холоді і без світла, із тим, що у них, напевно, якась не дуже хороша влада. На їхню думку, скоріш за все, це Байден прийшов і почав їх заморожувати. Як будто заслали казачка, заслатого казачка і, короче, хочуть нас взагалі знічтожити. І ще більшого абсурду додають російські пропагандисти, які насміхаються знову ж таки із європейців прямо у той самий момент, як росіяни змушені грітися біля багать. Привіт, так сказати, нашим западним колегам, які там кутаються в наполеоновські шалі. А ми так слегка потіємо у наших квартирках. Хоча я переконаний, саме у пропагандистів їхніх якраз проблем жодних немає. Там усе в порядку, на відміну від мешканців Подмосков'я. Греються люди, беруть електросталь. Замерзаємо! Замерзаємо! Більше 80 чоловік личного составу, порядка 30 єдиниць пожарної техніки сьогодні були задіяні в тушенні пожара на вулиці Шосе Ентузіастів 25. Та ми з вами нічого насправді не розуміємо, бо ці вогнища – це така демонстрація величия так званої Росії. Навіть німці приїжджають до так званої Росії, щоби біля вогню погрітися. Є окремі німці, які приїжджають до нас. Погрітися і ще помитися у ріках і водоспадах, які тепер є навіть у російських квартирах. Так от прикольненько. І прям в розетці. Якісь вони не дуже радісні, а вони мали би радіти, вони мали би тішитись, вони мали би це святкувати, адже росіяни так люблять, коли затоплює, наприклад, українські території після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. На Дніпрі є ще другі ГЕС, з якими, я думаю, стоїть розібратися. І поки окупанти думають, як розібратися із нашими іншими гідроелектростанціями, у Москві і у багатьох інших містах з'являються фонтани та ріки. Прямо зимня ріка така. Навіть літом такого не було. Зараз куди вода буде уходити?
Все же ливневки сейчас. Вообще не ощущается такое присутствие большой воды. Зараз у них там у деяких містах невеличке потепління, але зовсім скоро, за кілька днів, росіяни знову продовжать замерзати. І це прекрасно. Вони повинні там і замерзнуть, і згніть. Подекуди і на фронті замерзають росіяни та їхня техніка. Але ті дрони, на які видавали свої кошти, готові їм завжди допомогти. Наприклад, ось воїни 47-ї окремої механізованої бригади зігріли російський танк поблизу Авдіївки. Шкода тільки, що там не було вже екіпажу, його теж варто було би зігріти. Але, друзі, маю вам сказати іще про дрони камікадзе. Давайте повернемося до історії, про яку я розповідав у попередніх випусках, про те, як росіяни колоною поперли штурмувати плацдарм Сил оборони України на лівобережжі Херсонщини. Ваші дрони тоді врятували дуже багато життів українських солдатів. Спочатку було знищено танк, дуже гарно, із детонацією. Далі воїни підрозділу «Грифон-501» почали відпрацьовувати і по іншій російській техніці дронами. Із бронемашин почала випадати російська піхота, і тут долучився іще один підрозділ морської піхоти, перший окремий батальйон, який став російську піхоту добивати, а також відпрацював знову ж таки по тій техніці. Фактично, російський штурм завершився не розпочавшися. Росіяни навіть не змогли доїхати до місця, де вони мали атакувати українських воїнів, тому що їхній наступ було повністю зупинено дронами камікадзе. І це вкотре доводить, що дрони надзвичайно важливі на сучасній війні. За дронами майбутнє. Росіяни у нас намагаються багато чому вчитися у цій сфері. Я слышу, що українські якоби залітають на 10 плюс кілометрів і так далі. Правда, це не правда? Вже зараз росіяни, копіюючи наш досвід, почали виготовляти свої ретранслятори для дронів камікадзе, аби збільшувати дальність роботи та стійкість сигналу. Щоправда, вони кажуть, що до наших ретрансляторів їм усе одно іще дуже далеко. У них є преимущество, це, скоріше всього, воздушний ретранслятор, який літає з допомогою Starlink. Ворог зовсім не стоїть на місці. Росіяни спочатку застосовували проти Сил оборони України менші дрони, але поступово йдуть до більших, які несуть більшу вагу і далі летять. Починали ми з 6. Потім довго лінійку ввели з сімерок, а зараз вже на десятках. Працюють вони також і над впровадженням системи донаведення на свої дрони камікадзе. Це доволі складне технологічне рішення, але на перспективу цілком реальне. Машинне зріння обов'язково через нейросеть. Грубо говоря, ціль захвачена, і тобі дрону вже плівати. Воздействовать на него РЭП или не воздействовать. Все, он цель захватил, оператор ему не нужен. І що найгірше, їхніми розробками, які починаються із низового рівня, насправді, цікавиться активно Міністерство війни так званої Росії. Для росіян зараз це пріоритет, робота над дронами. Тебе дзвонять з Главного управління інноваційних розробок Міністерства оборони, і тебе, як производителя, просто приглашають на полігон. Покажіть, що можете. Фактично, застосування великої кількості дронів обумовило також і те, що зараз війна, як казав головнокомандувач Залужний, здебільшого позиційна. Росіяни дуже хочуть це змінити і почати вести маневрену війну. Для цього, на їхню думку, їм потрібно більше дронів і більше засобів радіоелектронної боротьби, і вони дуже активно над цим працюють. Нам потрібно вчитися наступати в нових реаліях. Хто перший научиться это делать, тот, грубо говоря, быстрее успех это и достигнет. І тут вони мають рацію. Перемагатиме у війні той, хто буде активніше і масовіше впроваджувати нові, у тому числі, безпілотні технології. Ми також не стоїмо на місці. Власне, росіяни дуже багато чого у нас із вами і копіюють, крадуть наші напрацювання, але треба робити набагато більше. Я бачу, що у нашій державі запустилися деякі позитивні процеси у цій сфері, і тут головне довести усе до кінця. Будемо працювати над цим дуже активно, а паралельно виготовляти і купувати іще свої дрони камікадзе. Я бачу, як окремі спільноти, окремі громади збирають кошти і передають їх нам на дрони, щоб ми їх купували. Я це помічаю і дякую вам. Росіяни можуть скільки завгодно замерзати і тонути у себе на так званій Росії, але наше із вами завдання зробити так, аби вони усі горіли на нашій землі. І я дякую кожному та кожній, хто допомагає у цій прекрасній і богоугодній справі.